Вона дуже хоче онуків і жити. 53-річна Ірина Залюбовська має рак молочної залози. Вже другий рік жінка з усмішкою на обличчі бореться зі страшним недугом. І коли після численних сеансів хіміотерапії рак ніби почав відступати, у голові жінки виявили ще десятки уражень. На нову процедуру навіть трохи вдалося підзбирати грошей. Та чорна смуга не минула. Усі гроші з картки вкрали шахраї. Тож на лікування нічого не лишилося, а починати треба вже. Я побачила її, я вирішила, що ця картина точно має бути у мене вдома, і я її нарисую. Малювання для Ірини – розрада, яка дає змогу хоч на мить забути про сувору реальність. Я перестаю думати про те, що завтра капельниця, що знову буде больно. Онкологію їй діагностували 2 роки тому. Це був рак молочной железы с метастазами, очень многими, в том числе был большой метастаз в голове, он был 3,2 сантиметра, очень много было в костях поражения. Со мной была мама, которая спросила у доктора о том, какая это стадия. Ну, конечно, он сказал, что это уверенная 4-ка. И ну, вот этот момент помню очень. Мне нужно было так себя собрать. Щотижнева хімія, втрата волосся, агресивні ліки роз'їдали організм. 2 роки боротьби. Волосся відросло, рани загоїлись. І от коли здавалося, брак відступає, знову рецидив. Там більше 20 цих вогнищ. Ось вогнище, ось вогнище. Збір грошей почали знову. Треба тисячі гривень, які просто сім'ї ніде взяти. Квартира в іпотеці, чоловік покинув. 70-річна хвора мама, аби допомогти, пішла працювати, а син мусив на заробітки поїхати за кордон. Привіт, синуль. Привіт, мама. Сьогодні я навіть спала, все в порядку, не волнуйся. Тому суму сказали Ірині як дарунок до дня народження. І щойно вона зібралася оплатити процедури. Усі заощадження з картки вкрали шахраї. В общій сумі це вийшло в районі 50 тисяч гривень. Історія Ірини – це не поодинокий випадок, коли дорослі люди, вони просто вимушені шукати допомогу не тільки благодійних фондів. Вони публікують свої приватні картки банківські і збирають кошти на них. Багато шахраїв, які просто використовують такі збори карткові задля своєї вигоди. Тим часом Ірина знову у хіміотерапевта. Вирішують, терапію треба змінювати, але коштуватиме вона ще дорожче, бо ж замовляти доведеться з-за кордону. В районі 109 тисяч гривень в місяць буде обходитися повний комплекс для того, щоб зупинити рецидив. Пацієнт має всі шанси не вижити, якщо не почати лікування. Зібрати гроші на хімію для жінки взялася Українська біржа благодійності. Допомогти Ірині, яка так хоче жити, можна в один клік. Це таке відчуття тепла, відчуття того, що от ти борешся, ти стараєшся, ну ти не безразличен навіть кому-то, чужому чоловіку. Благодарю за кожну копійку. Благодарю. І прошу тебе, дай здоров'я їм, їх діткам, їх сім'ям. Мне очень хочется закончить лечение, получить ремиссию, потому что у меня еще нет внуков. Я очень хочу их увидеть. Это моя мечта. Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ.